Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим і славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі жадали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Марка. Сказав Господь своїм учням, перепливімо на той бік, і зоставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж і інші човни з ним. І знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. Вони збудили його і кажуть йому, учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Тоді він встав, погрозив вітрові і сказав до моря, замовкни, ущухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них, чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного. Хто це такий, що йому вітер і море послушні? Це останнє запитання сьогоднішнього Євангелія. Хай буде для нас першим запитанням, з яким сьогодні звертатимемося до нашого Господа. Господи, хто ти такий, що тобі покоряється все? Ким ти є, Господи? Це і запитання про, вдивляючись в Ісуса, запитання про те, ким Він є. Ким Він є для нас особисто. Початки Євангелія від Марка показують відразу Ісуса як того, хто має владу над злими духами, має владу зціляти, має владу навіть над природою, тобто є владний, має повноту влади над усім. І апостоли це бачили, були свідками. Ми також є свідками в житті стількох чудес, які Бог виконує. Але часом і в нашому серці вкладається страх і боязнь. Бачимо, справді дивна ситуація сьогоднішнього Євангелія. Апостоли все бачили і знали. Знали, що Ісус є всемогутній. Є, і Він є поруч з ними. Коли перепливали човнами на іншу сторону, як каже власний євангеліст Марко, показує цю деталь. Ісус спить, і спить на подушці, спить на кормі. Тобто, в самому, як би сказати, в голові самого човна. І апостоли, веслуючи, тобто, ідучи крізь цю бурю допереду, бояться не тільки за себе, але бояться також за нього. Хоча знають, що, маючи поруч Господа, нічого злого їм не може статися. І в цьому моменті наче нарікають так, наче б його не було. Тобі байдуже, що ми потопаємо? Чи тобі байдуже, Господи? Чи тобі байдуже, Господи, що ми часом живемо в різних труднощах? Чи тобі байдуже, що наші терпіння, часом страждання, часом безнадія, яка панує в нашому серці, затоплює човен нашого життя? І цікаво є відповідь самого Ісуса. Утихомирює бурю і запитує їх, чи вам не вистачає моєї присутності, чи те, що я є поруч вас, ще не збуджує у вас віру і довіру, що нічого злого з вами не станеться, що я є разом з вами. Господи Ісусе, допоможи нам не втрачати довіри і надії на Тебе. Навчи нас довіряти Тобі. Навчи пам'ятати, що навіть коли хвилі наповнюють човен нашого життя, і коли страх і вітер зупиняє нас в дорозі і не дає нам можливості бачити нашого майбутнього, дозволь нам пам'ятати, що Ти є поруч нас, і нічого з нами не станеться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Thank you.